Друзья, всем привет! Руслан, канал Крутая Рыбалка. Всем здоров! Короче, шо? Сегодня в теме не рыболовля. Сегодня будем с вами вязать пружинки. Я, кстати, давно хотел показать, как я вяжу пружинки. То есть свои пружинки. В чем секрет? А секрет есть. Коли записував відео, давненько це було, давно, і воно трошки там було на 3 гаки, зараз у мене на 2, коротше, думаю, запишу вам відос, як зробити такі пружинки, щоб можна було дубасити коропів, карасів, лящів та не тільки, тому що реально монтаж робочий працює на всі 100. Ну, вам, як завжди, гарного перегляду, не забувайте гостити гаки, та погнали! Вязати топовий монтаж, який дубасить всю рибу, і коропів, і лящів, і плотву. Ви ж знаєте, я використовую тільки такий монтаж. Значить, грузик, пружинка, мільтружок, все на керамбінчиках, все крутиться, все вертиться, бачите, нічого не путається. Підплавочні насадки просто топ. Значить, що нам треба, щоб зробити такий монтаж? По-перше, це пружинки. Беремо такі стаціонарні пружинки, бачите, маленькі. Тобто треба з маленькою зробити отаку велику. Що нам треба? Треба отака трубочка. Я використовую такі трубочки. Це фідерна трубочка. Продається всюди, можна купити, тобто проблем нема. Беремо від неї, кстати, оце сюди відрізано. Відрізаємо кусочок трубочки. Потім беремо пружинку цю стаціонарну. Я показувати не буду цей процес, так швидко пробіжусь. Коротше, оп-оп, откусимо. Розгортаємо трубочку, ту викидуємо, робимо її отакою рихлу. Навіщо її робити таку рихлу? На мою думку, ви ж знаєте, коли таку пружинку забиваєш, воно каша стоїть просто дуже довго. Тобто каша повинна митися. Коли не миться, прибавлює рибку. Тобто на рихлій пружинці покльовок реально гораздо більше. Це вже провірено годами, тобто з цим не поспориш. Коротше, робимо таку рихлу пружинку. Тобто стаціонарна пружинка, розкручуємо її отак, хоп, вставляємо трубочку. Підпалюємо там, де зажигалочка, підпалюємо вниз, знизу, зверху, і виходить у нас така трубочка, така пружинка, бачите? Тобто така рихла, гарна пружинка. Тобто вона повинна бути в рази 3 більше, ніж стаціонарна, тому що реально ті маленькі, вони кашу держуть, тобто не годиться. Тобто треба зробити рихлу пружиночку. Так, ну це показали, понятно. Йдемо далі, значить, що по шнуру? Шнур 0,4-0,5, кому який удобний. Грузики я використовую в основному такої форми, буває іноді ще чорні, ну то як повезе, сьогодні на сірі. В такої формі, на мене ця форма як сама гарна, тобто такі з грунтозацепчиком, тобто вони держать на течії просто супер. По весу я використовую десь 65 грам, ну це вона є, 65-70 плюс-мінус. Раніше я 50 використовував, зараз прийшов на 65, тобто в мене нормально. Стоять, питань нема. Значить, що беремо? В'яжемо. Можна, допустим, грузик прив'язати на вільтрушку. Тобто вільтрушок з карабінчиком. Та? Допустим, якщо ви міняєте грузики часто, допустим, там 50, там вище, ниже по весу. Тобто вам можна поставити з вільтрушком. У мене зараз нема що показати. Ну, обикновений вільтрух із карабінчика, щоб, допустим, можна міняти грузики. Ну, я не міняю, тобто я в'яжу так, стаціонарно, так сказати. Коротше, відрізаємо це діло. Так, що тут у нас? Так, вийшло. Підпалюємо. Пробуємо все гарно, щоб було виглядало. Ще я люблю, щоб коли на все чотенько. Так, відміряємо десь так приблизно, так сказати, на глаз. Так, це є. Основа це є. Потім, що у нас? Відступаємо десь отак. На кулак, скажімо так. Робимо 3 вузлика, я роблю 3. Ну це в зависимості від шнура. Якщо 0,5, то можна зробити і 2. Якщо товще, то можна і 1. У мене 0,4. Хоп, я роблю 3. Так, є. Є. Потім я використовую бісер. Тож його везде можна купити. Проблем нема. Такий маленький і великий. В принципі, можна вставити один великий і так протягнути 2 рази. Ну, мені так не дуже подобається. Я роблю, як я роблю. Я вам покажу зараз. Коротше, я спочатку ставлю маленький, щоб наші крючочки не проскакували. Ось є, маленький протягнули. Потім беремо великий. Беремо великий. Так, хоп. Це є. Так, є. Маленький, великий. Тепер нам потрібно поставити крючочок. По крючкам я использую, друзі, гамакацию.
Ось гамака, це вдруг кому цікаво. Там близько чого гамакацію, серія LS-13F 6 номера. Крючок просто, ловить і коропів здоровенних, і карсів малих, ось, як на мене, універсальний крючок. Так ось ось він виглядає. Просто супер. Уже не один рік пользуюсь. Значить, нам нужен повідець. Це готовий повідець є. А один ми зараз з вами його зробимо. Ось, берете на вільтрушку, маленькі вільтрушочки, я використовую. І в'яжемо. Ну, хто як там в'яже крючки, зараз я покажу свій узел. У мене простий узел. Я так в'яжу всі гачки. Оп. Поводочки робимо невеликі, тому що я в основному дубашу на плавучі насадочки. Тобто він крючок піднімає біля пружинки і працює просто нора. Ну от і працюють ці пружини і під черв'я, і під мотиля по весні раній чи осені. Тобто монтаж, як на мене, просто універсальний. Це як для пружинок. Так, підпалюємо. Так, це у нас є, бачите, такі вийшли поводочки. Значить, беремо наш шнурочок, уже там ми зробили з бісера. Протягуємо, один повідець є. Потім беремо опять одну бісерінку велику, красненьку. Хоп. І хоп, ось. Бачите, як у нас вийшло так гарно. Огонь? Я думаю, огонь. Беремо нашу пружинку, те, що ми з вами приготовили до, продягаємо. Так, є. Бачите, вже один гачок є. Раніше була в мене пружинка на 3 гачки, ну я від неї відійшов. На 3 мені щось не зайшло, а от на 2 те, що треба. Так, є. Потім опять ставимо бусерінку красну. Так сказати, велику. Хоп. Продягаємо. Чик є. Так, продягли. Тут зразу красну, маленьку ставити не треба, тому що вона провалиться. Красну, повідок наш. Наш повідець. Чир. Є. Беремо опять красну. Коротше, одні красні, да? На статі ще вигляде. Дуже, дуже гарно. Так, є. Зажали наш повідець. Бачите? І тепер оце одну маленьку біленьку. Можна, я кажу, там, в принципі, накрутить на ту красну, ну, я так, мені не подобається, що, допустим, маленькі це не використовувати, мені подобається отакий монтажик. Бачите? Чир. Все чотенько. Так, треба зафіксувати це наше діло, правильно? Правильно. Робимо, як ми вначалі робили, три вузлика. Один. Два. Три є. І треба як максимально близько сюди підтягнути. Ну, щоб не дуже велике розстояння, але щоб воно гуляло, звісно, діло. Раз. Так. Опа, і затягнули. Все, друзі, гляньте. Бачите? Бистрий, чіткий монтаж. Гляньте. Тун-тун-тун-тун. Що треба на вільтрушках все це діло робити, як на мене? Коли ви прив'язуєте, допустим, повідок до основної лески, просто без карабінчика. Допустим, течія, всі діла, це на пружинку катає туди-сюди. І поводочок може закручуватися отак, правильно? Хоп-хоп, в зависимості, куди воно крутить її. А на вітрушках, як би там пружинку не туди-сюди, воно все чітко, бачите? Допустим, от він підняв, крючок на плавачу стоїть, а пружинку тягає, а у вас крючочок чітенько все стоїть і працює, приманює рибку. Це як на мене, ну, а там ніхто не знає, як воно. Так що, друзі, значить, що, йдемо далі. Потім, що у нас треба? Ставимо карабінчик. Я великі карабінчики ставлю. В основному. Щоб ж воно все наше все діло держало. Ставимо карабінчик. Опа. Він є вітрюжок. Не карабінчик, вітрюжок. Десь теж так. Не дуже. Відтягуємо це діло по длині. Раз, два, три і туди. Опа. Так, і затягнув. Опа, є.
Раньше було у мене на 3 гачки. Ну і що, 3 не зайшло, то воно взагалі, я скажу, і не треба. Тільки мішає. Оп. Колись я ж кажу, отут ставив ще третій і був карабінчик. Так що, друзі, бачите, по-бистреньку з вами зробили такий монтаж. Монтаж, ви ж знаєте, тема реально робоча, працює просто на ура. Так що можна самому бобиріку зробити, просто підготуватися і все, пружинки косять рибу на ура. Так що, друзі, гляньте, як у нас з вами гарно вийшло це діло. Кстати, шнур використовує на поводочки 25 лб. Ну, це десь 0,25 приблизно, десь 25 лб, я не знаю, там перевести треба. Що, друзі, такий от монтажик получився. Я вам показав, тому що були питання, що як іде. От я вам показав, як вяжу свої пружинки. Ну, як на мене, це просто номер один по пружинам. Реально, монтаж працює, з цим не поспориш. І плотва, і карась, і короби гарні влітають. І бувають дуже гарні влітають. Ну, тобто, це як повезе. Монтажик має право на номер один. Ну, як на мене. Ну, а там, понятне діло, кому який заходить. Ну, по пружинам, не знаю, для мене це топчик. Так що, друзі, такий от монтажик. Я буду щось думати, збиратися, наверное, на рибалочку. Ну, а вам дякую за перегляд. З вами був Руслан, канал Крута Рибалка. І до зустрічі. Всім пока.